Зорепад у Коломиї відбудеться другий фестиваль-конкурс дитячого естрадного мистецтва. До участі запрошують усіх охочих співаків, вокально-інструментальні та хореографічні колективи. До 20 травня приймають заявки від охочих юних талантів. Відбуватиметься дійство впродовж 3 днів – з 31 травня до 2 червня. Перші 2 дні у Народному домі та театрі – відбіркові тури. А у суботу у середмісті відбудеться гала-концерт. 31 травня у нас відкриття, в Народному домі відбудеться і також конкурсний день хореографія. 1 червня в драматичному театрі вокальний конкурс. В ці дні також відбудеться майстер-клас Тетяни Піскарьової, яка приїде до нас в журі. Засновниця фестивалю, заслужена артистка України Алла Кобилянська, коротко розповідає про програму «Зорепаду». Пригадує, минулоріч на фестиваль завітало майже 700 учасників. Це вокалісти та хореографічні колективи. Цьогоріч жанрове розмаїття таке ж. Чекають на фестиваль як солістів, так і колективи. Наразі вже є заявки від учасників з 5 областей України – Чернівецької, Закарпатської, Хмельницької, Одеської, Івано-Франківської та Донецької. Подати заявки можна ще до 20 травня. Гарний гала-концерт, гарний, це я маю на увазі, з професійним, модульною сценою, світло, звук. Це також дуже важливо для дітей, тому що вони фактично себе відчувають як артисти, як справжні професійні артисти на гала-концерті. Минулоріч фестивалем розпочали опікуватись Коломийська районна рада та райдержадміністрація. Долучається до фінансування дійства і Коломийська міська рада. Наразі триває активна підготовка до фестивалю, розповідає Людмила Федор, начальниця відділу культури Коломийської РДА. Участь у фестивалі в цьому році також безкоштовна. Це, я вважаю, дуже важливо, тому що ми вже і не знаємо аналогів, де фестивалі проводяться безкоштовно. Ми плануємо дітей харчувати безкоштовно, так як і в тому році. І це є дуже важливо, щоб наші діти мали настрій. Гала-концерт фестивалю відбудеться у суботу, 2 червня о 16-й годині біля міської ратуші. У нас також після гала-концерту дитячого буде молодіжна забава, де буде у нас гість нашого фестивалю – це відомий гурт «Юркеш».